Бармен – професія, яка з'явилась понад 100 років тому. Назва професії походить від англійської. Бар означає загородка, прилавок або стійка, що відгороджують продавця від покупця. У сучасних барах відвідувачі можуть відпочити в затишній обстановці, послухати музику, потанцювати, подивитись відеопередачу або різні виступи. Праця бармена повинна бути спокійною, продуманою, акуратною і артистичною. Найперше – це максимум уваги відвідувачам. Ще задовго до того, як відвідувачі прийдуть до бару, бармен повинен підготуватись до їх зустрічі. А саме – підготувати своє робоче місце таким чином, щоб інвентар, посуд і продукти були розміщені на визначених місцях за барною стійкою під рукою. Професія бармена ставить певні вимоги до індивідуальних якостей людини. Найважливіші з них – вміння проникати в духовний світ багатьох людей, бути надзвичайно комунікабельним, вміти вислухати про наболілі проблеми людини, співчувати та створювати настрій клієнтам. Здорова нервова система, нормальний психічний стан – також необхідна вимога до роботи. Бармену необхідно мати добре розвинену точність рухів, високу швидкість реакції, розвинену увагу та вміння оперативно переключати її на різні об'єкти. Працівники цієї професії повинні бути урівноваженими, мають вміти спокійно та об'єктивно оцінити обставини. Найважливіші риси барменів – активність, доброзичливість, уважність, відповідальність, чесність, зацікавленість до роботи з людьми. Like I do, say yeah.